На данный час единственная школа в Полтавском районе, в области, откликнулась, створила класс військово-патриотичного виховання, где преподается предмет основы захисту вітчизни, створили оружейную кімнату, и сегодня я им урочисто вручил зброю. Засновники нашей громадской организации, клуб військово-патриотичного виховання «Патріот», хлопці, які повернулися з АТО, вже близько року працюють із старшокласниками Полтавського району. Основна наша опорна база – це Терешківська школа. Минулого літа вихованці клубу «Патріот» під час марш-китків та навчань у таборах добряче тренувалися. Відтепер військовому вишколу навчатимуть і школярів, і старшокласників. Це мішені із проведення стрільб нашого гуртка «Патріот». Ці стрільби проводилися в тірі з автомата Калашникова. Після вивчення теоретичного матеріалу, вперше взявши зброю в руки, наші вихованці показали такий результат. На даних заходах я навчився неповна зборка, розборка автомата Калашникова. Також ми були ще на польових виходах, я стріляв з АК-74. Довольно так мені сподобалось. Там було так інтересно. Я хочу служити, я хочу поступити в інститут воєнний і бути достойним офіцером нашої армії. Олександр Петрушкевич, Павло Бардиш, Полтавські телевізійні новини.